Ця робота, я її назвала «Yellow Submarine». Хотіла намалювати цю таку от після дощу оце місце, яке от наповнене оцим таким спокоєм, можливо, навіть смутком, і оцю таку от жовту цю маршруточку, яка їздить по цьому мосту, і якось вона її так оживляє, можливо, і не дуже. У мене є робота ще теж, це теж Рівне, в районі 12-ї школи, це в дворі моєї подруги. Там завжди дуже багато літає пташок всяких різних, які всяке роблять. Але насправді я от люблю навіть такі прості теми. Вони мені дуже подобаються. Цими сюжетами з життя міста Наталія Пастухова зізнається у любові до Рівного. А портрет свого учителя живопису навмисне малює у його неулюбленому кольорі. Це все зроблено було з таким якимось підвохом, щоб, може так дістати в цьому портреті мене, в такому жартівливому плані. Тому з'явився такий, але він мені подобається. Тут якраз є міміка, можливо, яку я дуже рідко використовую. І вона якось отак от зачепила цим. Окрім учителя та своїх доньки й сина, художниця також експериментує із автопортретами. Ось цьому вона дала дві назви – «Алегорія живопису» і «Горгона». Але ці змії, вони різнокольорові, насправді вони змії, які дають мені фарби. У мене на руці багато людей думають, що це вона мене вкусила. Ні, вона не вкусила, вона просто поділилася зі мною фарбою червоною, яку я от пензлик збираю для того, щоб потім на полотно собі. У роботі, що має назву «Неестетичний натюрморт Коваль Київ», Наталія Пастухова поєднала і одночасно протиставила минуле і сучасне. Тут навіть видно, картина розділена на дві частини, і тут є два світи. От є світ з відкритим вікном, там де за вікном минають там швиденько, і людина сидить, як раніше, курочки, яєчки, газетка, чайочок стоїть і все. А напроти сидить сучасна людина, яка закрила віконечко собі, дістала собі гаджет, і для неї більше нічого немає. І насправді це таке протиставлення цих двох світів. Малює усе, чим живе, і від того отримує задоволення. Так Наталія Пастухова пояснює свій інтерес до живопису і особливо олійних фарб. Усе почалося з цієї роботи. Це вперше, коли я спробувала олійну фарбу покласти на полотно. Можливо, вона не така показна, ця домра з котиком таким. Воно трошки наївне, можливо, якесь. Але насправді вона для мене дуже важлива, тому що це з цієї роботи почалося моє щире кохання до олії. Перша персональна виставка Наталії Пастухової, що має назву «Живу, творю, радію», вмістила 50 живописних сюжетів. У Наталки дуже смачно виходять коти. Тут дратівливий, звичайно, його, мабуть, хтось дуже-дуже сильно на хвоста наступив, то він так оре. А є в неї коти такі лагідні і такі спокійні. Взагалі мені подобається дуже різноплановість виставки. Найбільше, що мені запам'яталось, це саме кубічні роботи, щось типу цього. Бо якщо порівняти з іншими роботами, там звичайні мазки, а тут можна побачити певну закономірність і певний стиль. Виставка Наталії Пастухової діятиме у галереї «Євроарт» до 18 грудня. Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.